Добрий вечір, шановні глядачі. Продовжуємо вчені ефір на обласному телебаченні Галичина. Наступних 30 хвилин обговорюватиме важливу для України тему, яка обговорюється власне, в інформаційному просторі останні дні. Звичайно, мова йде про створення єдиної православної церкви в Україні. Вся подія, як ми пам'ятаємо, відбулася 15 грудня. Донедавна ми могли тільки говорити про те, що можливі такі факти, про те, коли зрозуміло, що цей період був досить таким далеким від сьогоднішнього дня, але бачимо, що справді таке велике чудо сталося в українській історії, в історії українського православ'я, зокрема. І говоритимемо, власне, про це з нашими гостями, які завітали до нашої студії. Ними сьогодні є Володимир Буц, кандидат філософських наук, і Олег Савчук, релігієзнавець, завідуючий кафедрою богослов'я та суспільствознавчих наук університету Короля Данила. Тож, доброго вечора, вітаю вас у нашій студії. Отже, панове, ми слідкували всі за суботніми подіями, і події, які раніше відбувалися в Україні, і не тільки в Україні, Константинополі, так, від зустрічі з Варфоломієм і відзначення хрещення Русі в Києві, де було зібрано все таке православне суспільство, так, України, і багато було інформації, багато було думок щодо цього, як все буде далі відбуватися. Навіть було багато, якщо не помиляюся, побоювань, так, тому що до кінця ми не вірили, що все ж таки до кінця року, вже будемо говорити про 6 січня, коли обіцяють вручити Томос, все ж таки будемо мати православну церкву єдину в Україні. Власне, які ваші думки, пане Володимире, почнемо з вас. Дякую за питання. Ну, я думаю, що ці процеси, вони тільки ззовні, ми бачимо тільки те, що відбувається, але вони мають більш глибинні, приховані. Бачимо, так? Вони мають більш приховані чинники, і, звичайно, що вони будуть мати наслідки. Я вважаю, що створення єдиної православної української церкви, яке відбулося 15 грудня, це, ну, скажімо, такий історичний вимір має. Тобто це не просто подія, яка відбулася пару днів назад, а це подія, яка має свій історичний такий, ну, скажімо, історичне підґрунтя, історичний ракурс, оскільки це десь приблизно 500-літня історія цих подій, тому що ми знаємо, що рівно 570 років назад, 15 грудня 1448 року, відбувся якраз перший процес, коли російська церква, ну, власне, московська церква, анексувала вже частину Київської митрополії. Тобто це 570 років назад, і, можливо, символічно, що саме 15 грудня, 570 років після цієї події відбулося якраз об'єднання Української православної церкви і встановлення вже такої історичної справедливості. Тобто це, ну, така подія, яка має дуже глибинні історичні процеси, і вона має навіть, може, геополітичні наслідки може мати. Тобто, в майбутньому, можливо, цей чинник, релігійний чинник, він може спрацювати як чинник встановлення могутньої української державності, я вважаю. Тобто це не просто не є подією такою, ну, локальною подією, яка не має історичного значення. Це дуже важлива подія, яка вплине подальшому на всю історію, можливо, навіть Східної Європи, я вважаю. Пане Олеже. Доброго вечора. Ще раз дуже дякую за запрошення. Я мушу сказати, що це вже такий своєрідний триптих. Вперше ми з цього приводу в цій студії зібралися в квітні, потім знову зібралися в жовтні. І тепер, зрештою, можемо констатувати те, що звершилося. Я не буду повторювати далі всіх цих хвалебних од, які вже прозвучали звідусіль з приводу того, що трапилося. Я радше, якщо дозволите, скажу те, що мене насторожує в цьому всьому. Отже, є дві речі, про які дуже багато говорилося напередодні. Напередодні собору, напередодні прийняття статуту нової церкви, і вони мене як дослідника бентежать. Перше, що от це тест на українськість наших вірян, це своєрідне не тільки церквотворення, а ще й націєтворення і так далі. Я все-таки був би обережніший в цих таких позитивних оцінках через те, що думаю, що багато колег, багато людей, які цим щиро цікавилися, цими процесами, піддалися спокусі повірити в те, що нібито
релігійний чинник є такий аж цікавий усім без винятку громадянам країни. Я все-таки думаю, що треба виходити з статистики, реальної статистики, реального стану речей і реальної кількості воцерковлених, яких, аби було чверть від усього населення, то це би було дуже-дуже добре. От, і знову ж, це перше. І друге те, що мене бентежить, це те, що дуже багато говориться про те, що от ця єдина церква – це звільнення українського християнства від будь-яких зовнішніх впливів. Таке буде ексклюзивне українське християнство. Ну, знову ж, мені як, може знову ж таки, це прозвучить трохи навіть холодно і цинічно, але мені як релігієзнавцю 21 століття, ну, якось трохи дивно чути, мені ріже вухо, взагалі, оці словосполучення українське християнство. Християнство, воно не українське, це світова релігія, ну, і зараз я не хочу говорити про якісь банальні академічні речі, але так чи інакше, все одно треба бути насторожі того, що це просто один з важливих чинників зміни, можливо епохальні будуть зміни, можливо. Знаєте, коли кажуть, що от відбулася історична подія, ну, знаєте, мені як історику годі так сказати. Мені здається, що кожна історична подія називається історичною вже тоді, коли пройде якийсь певний відрізок часу, коли відбудеться і можна буде провести якусь рефлексію. От, і тому я вважаю, що попереду в ієрархів українських церков, які увійшли до цієї єдиної церкви, які погодилися з цим спільним статутом, значно більше роботи, я в цьому переконаний, значно більше роботи, ніж та, яка вже була зроблена. Долучаємо до нашої розмови глядачів, які можуть висловити свої думки в сьогоднішньому ефірі, долучитися, власне, до нашої бесіди за номером телефону 556019. Запрошуємо телефонувати і спілкуватися у прямому ефірі разом з нашими гостями. Тема сьогодні у нас є об'єднання Української церкви в єдину. І, власне, продовження теми, статус саме тепер митрополії Московського патріархату, так? Тому що чуємо зараз багато заяв, зокрема, від нового митрополита Православної Української Церкви про те, що ніяких захоплень храмів московських церков не може бути. І так далі. На вашу думку, яке на сьогодні місце цих церков, парафіян, громад? Чи буде все ж таки велика кількість парафій, які, вже от, зважаючи на новий статус Української Церкви, матимуть намір перейти саме до неї? Пане Володимире. Я думаю, що масового переходу відразу, напевно, не буде, оскільки впливи Російської Православної Церкви досить... Але вже перші є. Вчора я почув, що на Вінниччині вже, здається, одна чи дві церкви. Звичайно, але такого масового таке падіння, скажімо, рейтингу Російської Православної Церкви відразу... Швидкого такого, так? Відразу переходу цих вірян, які сповідують зараз, ну, скажімо, цю конфесію, думаю, не буде, оскільки досить сильні впливи є Російської Церкви, і вони на рівні ідеологічно досить сильно впливають. Тобто вони визначають поведінку більшості ієрархів Російської Православної Церкви, ну, власне, Московського патріархату. І напевно, що цей вплив буде зберігатися. Тобто, ну, можливо, і частково буде такий перехід, але такого масового, мені здається, не буде. Хіба, можливо, з часом, там, через декілька років, а можливо, це може бути якось спричинено іншими подіями. Тобто, якщо будуть Росія буде вести більш агресивну політику, то напевно буде також тому буде спричинено військові дії на сході. Так, звичайно. Так? Тобто, я думаю, що якщо можливо якісь законодавчі процеси можливо відбудуться, оскільки є проекти перейменування Української Православної Церкви Московського Патріархату на Російську Православну Церкву в Україні. Тобто така, напевно, буде, можливо, цей чинник спрацює. Ну, але я думаю, що такого масового переходу. Давайте долучимо глядача, який дозвонився до нашої студії. Доброго вечора. Будь ласка, ви в ефірі можете говорити. Шановні панове, я вважаю, що утворення незалежної автокефальної церкви української — це є визначна подія, оскільки вона відриває Україну політично від російського імперіалізму.
тому що у Росії церквою завжди правили царі і була інструментом іноземного загарбництва. Але я вважаю, що треба змінити діяльність і наших священників, тому що вони не є пастирі, а просто духовні чиновники. І друге питання. Яка реакція української греко-католицької церкви? Вона свою функцію виконала. І пора би об'єднатися і відтворити церкву, яку прийняв Володимир Великий. Дякуємо вам. Дуже, до речі, цікаве запитання. Якраз одне з наступних запланованих запитань було питання щодо українського статусу теперішньої української греко-католицької церкви. Пане Олеже, будь ласка. Да, тут я дуже хотів би розставити всі точки над «і», тому що з українською греко-католицькою церквою якось дуже багато інтенцій, тобто чи могла б вона взяти участь в цьому процесі, так от я відразу чітко відповім, що не могла б. Жодним чином. Це є церква зовсім іншого підпорядкування, це є східна католицька церква, головою якої є римський папа, і Томос, греко-католицька церква, отримала ще 1596 року. Томос від Риму. Ніяких перепідпорядкувань не буде найближчим часом, не за нашого життя, вибачте, так не академічно висловлюсь, що буде пізніше, годі сказати. От, як ставиться, є, зокрема, виступ Блаженнішого Святослава буквально кілька днів тому назад на урочистостях з нагоди річниці Українського католицького університету, де він сказав про те, що він підтримує, він готовий обійняти братів православних. Він дуже, дуже позитивно вражений тим фактом, що Святий Дух зцілює столітні, тисячолітні рани розколу. Але це все церковна дипломатія, шановні, не більше і не менше. Тобто українська греко-католицька церква залишається поза цим процесом, і це природно. Було б дивно, якби було якось інакше. До речі, сьогодні Ватикан оприлюднив інформацію про обрання нового митрополита Епіфанія. Взагалі, це серйозна подія, тому що вже прийнято, власне, це рішення 15 грудня, і сьогодні Ватикан підтвердив і оприлюднив таку інформацію, що є новий митрополит Української православної церкви. Яка може бути реакція саме, що це може означати для України в контексті того, що ми говоримо про греко-католицьку церкву? Пане Олеже, сюди. Я думаю, що тут не треба перебільшувати реакції Ватикану, якщо говорити відверто. Ватикан просто відреагував на те, що сталося, і зафіксував цю річ. Єдине, що тут дуже важливо сказати, що недавно змінилося керівництво Римо-католицької церкви в Україні. І нарешті конференцію єпископську конференцію Римо-католицької церкви очолила людина, яка абсолютно лояльна до українців. Вона не страждає цим болем польсько-українського протистояння, як це було з попереднім очільником. І тому я цілком можу говорити про те, що цей молодий новий єпископ, одеський єпископ, між іншим, буде можливо вести навіть доволі активний діалог зі сторони українських римо-католиків, бо саме так вони себе позиціонують, діалог з предстоятелем нової, прошу вибачення, єдиної православної церкви. Тобто цей діалог може бути більш інтенсивний, ніж був до цього. Але тут треба ще враховувати, мені здається, політичні чинники, оскільки, можливо, дійсно таке єднання церкови, воно ще в історичній перспективі, але подивіться, як відбулося становлення греко-католицької церкви. Це був 1596 рік, і це була пряма реакція на те, що в 1589 році російська церква отримала визнання від Константинопольського патріарха Єремії. Тобто це було 1589, через декілька років фактично відбулося вже, встановлення католицької церкви. Так само, напевно, і
Ті процеси, які є на сьогодні, тобто вони можуть спонукати об'єднатися на власне українську церкву, також греко-католицьку, оскільки якщо буде російське вторгнення, то напевно, що оцей фактор її релігійної єдності, можливо, буде також діючий і буде працювати. Тобто зрозуміло, що суто релігійні процеси, вони можуть відкладатися на подовший термін, але якщо будуть якісь зовнішні фактори, от якраз це зовнішньополітична агресія, то це може спричинити більш, ну, таку більш глобальну інтеграцію української церкви, то власне українського християнства єдине в цілісність. Тобто, як те, яке було засноване, ну, з часів Київської Русі, власне. Ну і тут важливо говорити про те, що саме крайнощі дозволили українцям, так, крайнощі, мається на увазі військовий конфлікт на сході, як такий основний домінуючий фактор, об'єднатися, тобто автокефальна Православна церква, Українська церква Київського патріархату, в тому числі за сприяння, будемо говорити відверто, президента України певних політичних кіл, які десь були неабияк причетні до цих процесів, починаючи від консультацій з Константинопольським патріархом Варфоломієм. І питання наступне. Церкви, релігійні процеси, політичні процеси також впливають на життя саме в такий період, коли вже фактично ворог зупинився на сході країни, який причетний до того, щоб багато років вбивати українців і впливати на життя в Україні. На вашу думку, чому раніше українські церкви не змогли об'єднатися, а чекали саме таких от гострих моментів, які відбуваються зараз в Україні? Пане Олеже. На питання, чому не могли об'єднатися, ну, дуже важко відповісти, насправді. Напевно, бракувало доброї волі, бракувало якихось внутрішніх, в першу чергу, чинників, здатних до пришвидшення такої інтеграції. Але тут, знову ж таки, я не певний, що їх достатньо зараз. Відверто не певний, що їх достатньо зараз. Просто, ну, ми перебуваємо в стані такої інформаційної ейфорії, якщо дозволити. І мені не виглядає все так райдужно, як от насправді дуже, дуже багато говорити. Ви маєте на увазі у відносинах між церквами, яких заставили об'єднатися? Так. Я саме це маю на увазі. От давайте, якщо дозволите, давайте візьмемо для прикладу Івано-Франківщину. От яку ситуацію ми маємо? Ми маємо двох архієреїв колишнього вже Київського патріархату в межах Івано-Франківської області і маємо одного архієрея так званої колишньої вже Української автокефальної православної церкви. Якщо їх втрьох от посадити, так як ми зараз сидимо, я не певний, що вони дуже чітко між собою домовляться, хто ж із них має бути головний в межах, скажімо, новоствореної Івано-Франківської єпархії, єдиної соборної церкви. Сумніваюся, що інша ситуація є в інших областях, а навіть вона, можливо, гірша, тому що інші області, як правило, більші територіально, і там навіть можливо, якщо і приходів самих парафій менше, то архієреїв, ну, принаймні, не менше. Тобто завжди треба домовлятися. І оці домовленості, вони матимуть складність. Складний характер. І ще мене дуже збентежило, от всі говорять тільки про позитивні речі від Епіфанія. В одному з своїх численних інтерв'ю він сказав, що для того, аби створити керівні органи церкви, знадобиться не менше 2 місяців. Тобто, і він планує це довершити аж до кінця лютого, через те, що йде цикл різдвяних свят. Мене це, ну, чесно збентежило. Ну, тому що, ну, нехай цикл різдвяних свят. Тобто, відсвяткували ми Різдво, архієреї ж, я знову ж повторю свою тезу попереднього разу, тепер не возами їдуть. 10 числа можна з'їхатися будь-куди, 10 січня я маю на увазі, будь-куди, і вже маючи томос, провести всі потрібні синодальні рішення і працювати. Тобто це свідчить про те, що не про всі процеси формування керівної гілки, як і в політиці. Це свідчить про те, що однозначно їм ще треба час на те, щоб домовитися. Тому що іншої причини для такої заяви від Епіфанія я не бачу. Тут дійсно якийсь суб'єктивний фактор, оскільки кожна людина прагне себе самореалізувати, і, звичайно, там, можливо, якісь є претензії на якесь керівне місце. Але я вважаю, що кожна людина, яка є віруюча, яка сповідує ту чи іншу конфесію, вона одночасно є і, ну, скажімо,
скажімо, належить до певного етносу, так? Тобто оцей етнічний чинник також має працювати. І патріотизм, він мав би, напевно, долати ці розбіжності. Тобто, незважаючи на те, яка конфесія є домінуючою, чи яка є визначальною, все ж таки людина, яка керується патріотичним чинником, навіть якщо вона є віруюча, наприклад, московського патріархату, то, напевно, вона мала би якось переглянути свої позиції, якось, ну, напевно, треба вести якусь просвітницьку роботу, напевно. Оскільки Російська православна церква завжди, ну, таке, ну, в тому сенсі вона, ну, скажімо, ідеологічно просвічує нібито своїх вірних, оскільки вважає, що вона є канонічною. Але, напевно, канонічність самої Російської православної церкви є також під питанням, оскільки ми знаємо, що 11 жовтня, наприклад, цього року фактично було переглянуто Константинопольським патріархом, переглянуто рішення від 1686 року про канонічне передання Київської митрополії Московському патріархату. Тобто, нам, напевно, також треба вести таку роботу, і церква повинна не тільки дбати про якісь ієрархічні структури чи церковні структури, але також вести таку просвітницьку роботу і намагатися захоплювати також розуми цих людей, які є віруючі. Тобто, ну, якось говорити про свою канонічність, бо скільки риторика сучасної Російської православної церкви по відношенню до утвореної Української церкви є така, що Українська церква не є неканонічна, вона є лжецерква, так би мовити, і фактично на цьому, ну, маніпулює, напевно, свідомістю віруючих. Тобто, я вважаю, що треба вести, напевно, з боку, ну, можливо, навіть громадськості якось, ну, цю просвітницьку роботу і залучати вже віруючих московського патріархату до єдиної Української православної церкви. Оскільки патріотизм, він також має працювати на цю структуру. Будь ласка, на місцях, які, чи повинні втручатися такі об'єднуючі процеси, як, скажімо, в столиці президент України взяв на себе таку непросту нішу, на вашу думку, голови адміністрації, так, які представляють, знову ж таки, президента на місцях, які знають більше ситуацію, зокрема, там говоримо про Франківську область, так, знаємо кількість московських патріархатів по районах, тобто ситуацію на місці, чи повинні втручатися саме в процеси об'єднання глибші і ефективніші на місцях, а не чекаючи саме розпорядку церковного зверху? Я, ну, тобто, я відразу відповім, що ні, не повинні, до чого і Богу дякувати закликав президент. Але я таки хочу доповнити колегу, в якому сенсі. Тут ще крім 11 жовтня, 15 жовтня сама Російська церква цього року на своєму синоді в Мінську, добровільно позбавивши себе сопричастя з Константинопольською матірною церквою, поставила себе в таку ситуацію, яка стане предметом дослідження не одного покоління каноністів. Я переконаний, тому що статус, теперішній статус Російської православної церкви, я думаю, не знають навіть їхні доктори канонічного права. Там дуже, дуже все складно. Дуже все складно, крім того, що як такого томосу, який ми отримаємо 6 січня, вони так і не отримали. Немає. Вони так і не отримали такого благословіння, і нема у цього декрету про те, що від матірної церкви, яка благословляє. Так що там ситуація дуже складна. А от і ще що важливо, от про це теж говорив Володимир Павлович, я теж хотів би на цьому акцентувати, що дійсно великим імпульсом для того, аби нарешті поставити всі крапки над «і», є питання, власне, назви, питання ідентичності. І, наскільки я знаю, 21-го числа цього місяця відбудеться колегія в Міністерстві культури, на якій буде, власне, поставлено питання про те, хто є хто, і в який спосіб держава спробує вирішити оце питання, тому що правильною назвою, ми про це говорили на всіх наших ефірах, для цієї церкви, яка залишилася, є Російська православна церква в Україні. Чи якось так, чи російський екзархат. Ну, туди можна ще вкласти якесь таке гарне церковне слово, якщо вони хочуть цього. Але там мусить бути ключова теза, тому що це російська церква. Чи? Це не болгарська, не константинопольська і ніяк не українська, а саме російська. Якщо залишити таку назву, яка є, вона буде предметом для маніпулювання. Це буде бентежити і постійно буде предметом для маніпулювання. Тобто, ви подивіться, на кожному, напевно, соборі московського патріархату пише «Українська православна церква». Так? І тобто, все.
І більше там не вказано приналежність, так, до якого патріархату належить. І якщо лишити таку назву, не назвати речі своїми іменами, це буде дуже потужним, ну, навіть засобом інформаційної війни, чи навіть гібридної війни, я вважаю. Тобто, якщо не назвати речі своїми іменами. І тому, напевно, держава повинна втрутитися фактично саме у регулювання цих церковних, ну, процесів, назв і так далі. Але я думаю також, що держава може сприяти і новоствореній церкві також певними рішеннями, оскільки, наприклад, колишній уряд Януковича Азарова, він фактично передав у власність лаври і Києво-Почаївської лаври, і Почаївської лаври дуже велику частину, ну, скажімо, власності. А це було рішення держави, власне. Тобто, чому теперішня держава не може зробити таке саме рішення? Тобто, ця власність, вона є загальнонаціональною, власне. Тобто, і, ну, надати більші преференції, чи навіть податкові новоствореній церкві на противагу до тої церкви, яка існує. Тобто, яка має, напевно, більші податкові пільги якісь. Тобто, я думаю, що держава може регулювати це, ну, скажімо, демократично, засобами такого впливу, може, навіть доцільного впливу. Тому що, мені здається, що доцільніше, навіть якщо б об'єдналася Українська Православна Церква Новостворена і Греко-католицька Церква, якщо б доцільно, так, з точки зору цього історичного процесу, оскільки зараз Україна перебуває в дуже складній ситуації. Тобто, фактично, це ситуація війни, оскільки 10 областей – це військовий стан. Так? Тобто, ми не повинні якось, ну, напевно, засобами демократії і толерантності якось, ну, ці процеси, які йдуть, якось толерувати і бути надто демократичним. Оскільки є загроза військового вторгнення, я вважаю, що якось держава повинна бути більш рішуча в цих питаннях. Тобто, не тільки Почаївські лаври, не тільки Києво-Печерські лаври, і Почаю потрібно згадувати, звичайно, в таких ситуаціях, так? Тобто держава може регулювати цей процес. Святогорську лавру теж треба згадувати. Теж треба згадувати. Це лавра в Донецькій області, яка зараз на окупованих територіях. Але це теж державне. Це, і теж ми маємо надію, що з часом... Це фактично майно народу. Так? Так. Тобто це є культурні цінності, які не можуть бути у володінні тільки одної церкви, оскільки колишній уряд передав це в її володіння. Тобто, чи відбуватимуться, власне, такі процеси, які ви говорите, до кінця березня наступного року, як ви вважаєте? Такі більш радикальнішого характеру, ніж зараз, скажімо так? Ну, радикальні процеси, можливо, ну, скажімо, які могли б десь викликати супротив. З ініціативи самих громадян можуть бути, в принципі, але це не бажано, звичайно. Тобто, я думаю, що держава своїми рішеннями мала би сама сприяти цьому. Тобто, не допускати таких радикальних дій громадян, оскільки можуть бути якісь провокації, навіть з боку Російської Православної Церкви. Але коли держава буде фактично забирати частину майна, знову ж таки, той, який в Печерській лаврі, про яку ми говоримо з вами, демократичними методами, таким чином викликати супроти, знову ж таки, колишніх парафіян Московського патріархату. Мене цікавить просто, чи відбуватимуться такі процеси вже, скажімо, до початку президентських виборів. Кампанії загалом президентської, яка незабаром відбуватиметься. І знову ж таки, я не хотів би видатися аж надміру негативним, ну, але тим не менше в мене є із цього приводу дуже велике побоювання. Якщо все піде так, як нам озвучено, і військовий стан буде завершено в кінці грудня цього року, то повірте моїй інтуїції, вже в оцей різдвяний час приїдуть автобуси, цілі автобуси православних в лапках братів з Брянська, Курська, я не знаю, що там ще близько є, Ростова може, ну от все, що близько, захищати справжні українські православні святині, робити якісь пікети, на жаль, це буде. На жаль, це тобто, буде. Тобто, що процес до кінця не завершений? Звичайно, так? Що ні. Звичайно, що ні. Ну, послухайте, шановні, дивіться, ну, кілька місяців тому в інформаційному просторі була для мене дуже шокуюча і така навіть зневіруюча новина. В якомусь селі на Рівненщині завдяки Московському патріархату в школі відсвяткували якусь річницю Дому Романових. В селі на Рівненщині, де в обласній раді має більшість Свобода, на секундочку.
Тобто, от і ця ситуація є. Ну, а оцей пікет стоячих на колінах бабок під Верховною Радою з портретами останнього російського царя, це ж теж було за кілька днів до Томосу. Давайте долучимося глядача до нашої розмови. Маємо ще 5 хвилин до закінчення ефіру. Тож, добрий вечір, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. А от цікаво почути точку зору експертів от, з приводу співвідношення профанного і сакрального цих всіх історій з нашою церквою останніх місяців. От, чи не забагато світська влада, так мовити, опікується процесом формування єдиної церкви? Сьогодні навіть екс-президент Ющенко порівняв цю історію суботню з собором і з візантійськими соборами, де завжди імператори десь були співучасні до цього. Чи можна так порівнювати? І точка зору ваша. Дякую. Пане Олеже. Наш шановний глядач, він уже в своєму питанні частково відповів. Ну, просто вся історія православ'я говорить про те, що співвідношення сакрального і профанного, оця відома в історії візантійська симфонія, яка дуже часто симфонією не була насправді, так показує історія, звучало воно погано. От, між владою і церковними чинниками. Вона говорить про те, що дуже багато в тій традиції співпраці влади і церкви. І, звичайно, бувають перетягування ковдри з одного на інший. Але дуже гарно сказала професор Филипович, коментуючи ці події. От я дозволю собі передати її думку. Це один з щільних українських релігієзнавців. Вона сказала, навіть якщо діючий президент використовує цю ситуацію в своїх інтересах, то все одно його інтереси колись минуть, а те, що відбулося, воно залишиться у віках. І в цьому плані, звичайно, десь, мабуть, є рація. І на цьому треба стояти. Але так чи інакше, дуже важко собі уявити православну церкву, яка б не співпрацювала із державою. Ну, я думаю, що це майже неможливо. Пане Володимире. Ну, це можливо у традиції Візантійської церкви, оскільки навіть були відомі факти цезаропапізму, коли світська влада домінувала над церковною владою і визначала певні процеси політичні. Але я думаю, що у контексті українських подій влада якраз використовує релігійні ідентифікації для того, щоб здолати якраз російську агресію, мені здається. Тобто це не просто таке поєднання сакрального, профанного, світського і релігійного чи церковного, а швидше за все це бажання і намагання використати релігійний фактор для того, щоб дійсно відійти від Російської імперії, власне, чи зруйнувати російські міфи, оскільки, власне, Росія будується на міфах, які пов'язані з, ну, скажімо, тим, що вона тільки має якусь історичну тяглість від Київської Русі, чи вона переймає ці цінності, які пов'язані із православ'ям, тільки вона є домінуючою в цьому контексті. Я думаю, що створення Української православної церкви єдиної церкви, до якої будуть долучатися також вірні теперішнього московського патріархату, стане основою для становлення дійсно потужної української держави. І цей фактор, напевно, бачать наші політичні діячі і стратегічно визначають те, що церква могла би якось сприяти відновленню і великої української державності. Пане Олеже, хвилину часу, якщо можна, завершальні слова по 30 секунд. Я все-таки, незважаючи на всі свої застереження, хочу таки долучитися до хору тих, хто радіє цими днями. Ні, бо насправді в серці я теж радію. Я розумію, що це є дуже потужний, дуже символічний і дуже хороший імпульс, особливо в тому часі, в якому ми зараз живемо. Це для кожного думаючого українця є нагода потішитися, є нагода, зрештою, сказати, що хоча б одна справа, яка у нас тягнулася століттями, нарешті довершилася. Хай номінально поки що, хай за цим ще треба, щоб була пророблена велика робота, але звершилося. Для церкви це як дуже консервативної інституції, це дуже багато.
Тому я всіх вітаю. Ну, я вважаю, що будь-яка подія, будь-які дії, вони залежать від людини, власне, від суб'єкта, який рухає ту чи іншу подію. І якщо відбулося вже таке об'єднання Української церкви, то це означає, що дуже відбулася також дуже суб'єктивна робота над собою, над своїми переконаннями, над своїми, напевно, емоціями, якимось світоглядом. І тому для того, щоб Українська православна церква стала реальністю, необхідно, щоб підтримували її віруючі. Так? Тобто вона не може навіть через створення інституцій існувати самостійно. Тобто необхідно, щоб людина, яка є, ну, скажімо, належить до цієї церкви, була, весь час виконувала ті релігійні настанови, і вона була активна, підтримувала це своїми емоціями, почуттями, думками і жила цим. Тобто це не просто якась, це не може бути тут просто інституція, це повинно бути життя. І коли людина буде всіма силами йти до певної мети, сповідувати ці цінності, які належать українській державі, українській, ну, скажімо, ментальності, тоді це буде дійсно якась реальна справа, яка може дуже сильно вплинути на історію України. Будь-якому випадку, вам дякуємо, що знайшли час прийти до нашої студії. Сподіваємося, що не один раз ще спілкуватимемося на цю тему тут, у Івано-Франківську, власне, тому що багато чого, багато подій, пов'язаних з об'єднанням, ще попереду. Глядачам залишається нагадати, що ми спілкувалися з Володимиром Бузом, кандидатом філософських наук, також Олегом Савчуком, релігієзнавцем, завідуючим кафедрою богослов'я та суспільствознавчих наук університету Короля Данила. Дякуємо, що були разом з нами. Побачимося у наступних ефірах. На добраніч.